Оце в кімнаті було соку води. Видите, от соку. Вот. І от це ж, це тут не вода була, а мул. Мул був, грязь. Гребли сначала воду, потім це. Так же само і тут все. Усе мокре. Отут, що було все внизу, усе мокре. Ось, смотри, родину суху зняла, воно було. Це все треба буде перестірувати. А тепер оце все, що ви бачите, висить, то все мокре. То ж там лежало у скрині, і у гардеробах унизу, і все мокре. Підвал з консервацією також затопило. Тепер тут не працює світло, а полиці та банки побиті. Води було під потолоком. Бачите, де лампи мої? І тепер лампи вийшли з строю, не горять. Оце вон там, бачите оце? Оце я не знаю, де воно було, що воно оце тепер. Ось, ви бачите, що усе воно де. У мене тут стояли яйця, бачу, воно там валяється. І ну, тут і побите. Подружжя мешкає на Піщані-1 з 1960 року. Живуть за рахунок власного городу. Висаджені фруктові дерева та овочі затопило дощем. А тепер вже все? Що ж тепер вже буде, як воно в болоті? Все, я не знаю. Так же саме і картошка. Вона може погнити. Може погнити. Та і вон там мене лук. Теж він одето сильної етої. Може погнити і негодний буде. І все. На місці працювали рятувальники. На автомобілі «Сарм», залучивши мотопомпу «Хонда» потужністю 4 кВт та продуктивністю 43 метри кубічних, рятувальники відкачали воду з приватного будинку на прилеглу територію. Також допомагали викачувати воду сусіди. 67-річний Олександр Комнатний приніс власний насос. Ми з дому принесли з сином. Підключили, відкачували 4 часа. Де, з 4 до 6 до 10 часов відкачували. Да? Так, де Коля? 4,5 часа. 4,5 часа, так. Да. Сусіди прийшли, ну, там ще теж сусід прийшов, приніс насос. Ми там, ну, общими усиллями так справлялися. Пенсіонери говорять, причина затоплення – нерозчищена балка. Балка взагалі мала, її треба розширити. Бульдозером или чим, щоб балку розширити. Тому що стека ніякого немає. 10 червня на місце виїжджала земельна комісія Бавовненської сільської ради. Депутат сільської ради Олександр Іванов говорить, балку розчищатимуть. За допомогою звертатимуться до району та обласної влади. Подальші дії. Облавтодор, чи хто там, любі, ще ж цих дорожників дуже багато. Щоб приймали участь в нашому спасенні. Ну, розчистити оці всі прийоми. Треба дорогу робити, не так порівняти, а треба дорогу робити отак, щоб вода текла і з цієї сторони, і з тої сторони, щоб був ручійок, а не так, куди хоче, туди тече. Негода попсувала пенсіонерам техніку, зламався пилосос та не працює газовий котел. Звернулися до сільради. От, котел, он, є знак, де це. То внук вчора включав. То він не працює. Я сказала сусіді, що прийшов газовщик, і щоб газовщик посмотрів, що там з ним. Висновки такі, що людина попала в складні обставини, наробило багато і лиха. Тут навіть не скільки матеріальне, скільки моральне. Ну, звичайно, треба працювати над водовідведенням і треба надати допомогу людині. З того, що ми поговорили зараз з Валентиною Андріївною, ми з'ясували, що найбільшою проблемою на сьогоднішній момент є те, що невідомо, чи працює в неї газовий котел після того, як його підтопило водою чи ні. Сьогодні я вже зв'язувалася з газовим господарством через районну раду. І нам пообіцяли, що завтра, якщо майстер буде їхати на Миколаїв, то вони заїдуть і подивляться. Якщо ні, вони скажуть, коли вони приїдуть. Тобто, ну, котел ми обстежимо газовий. Нагадаємо, затоплення сталося в суботу, 8 червня. Дощем затопило прибудинкову територію, кімнати, підвал, сараї на Піщаній-1. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, новини ЮА Миколаїв.